Легалізація наркотиків чи допомога хворим? Четверте питання Зеленського про медичний канабіс спричинило справжній скандал. Якщо слуги називають медичний канабіс реальною допомогою важкохворим, то опозиція кричить про те, що в Україні таким трюком просто хочуть легалізувати наркотик. Як працює не міфічний, а реальний ринок канабісу в Україні? Показуємо. Їдеш в Кіровоград, там, в полі канабісу, так? Приїжджаєш в Черкаську область, в полі канабісу, там. Їдеш там на Суми, там ж полі канабісу, то всюди полі. Українське конопляне царство. Чорний ринок канабісу. Марихуана для школярів. А можна купити десь тут, десь покурити? Шишку? Та медичний канабіс для тяжкохворих. Коли ти не маєш в Україні чим лікувати свою дитину, ти підеш на все. Коли в Україні наступить легалайз? Кому канабіс потрібен як ліки, а кому навпаки легалізація зовсім не вигідна? Ранкова розминка для трирічної Софійки. Не туди вигинайся. Ти напружилась сильно, да? Отак став. Ой, молодець. У дівчинки комплексні порушення розвитку, дитячий церебральний параліч, епілепсія. Отримали ми всі ці діагнози внаслідок пологової травми. На жаль, в 21 столітті ще застосовують вакуум, щипці, видавлювання дитини любими методами. Абсолютно здоровий перебіг вагітності для її мами Вікторії у день пологів перетворився на фільм жахів. Після пологів мене навіть хотіли відправляти на рентген, чи не зламала вона мені ребро. От настільки сильно вона видавлювала Софію. Від народження донька Вікторії на сильних препаратах. Особливо тяжкі наслідки дає епілепсія. По декілька приступів за день, що можуть тривати і по півгодини. Тільки вона прокидалася, і через хвилинку буквально в неї починався приступ. Тобто її тіло все скручувало, такі в неї повороти. Вони полегшити приступи не міг жоден препарат, поки Віка не дізналася про ліки для епілепсії на основі канабісу. Коли я встигала цю крапельку там за щоку капнути, простирати, щоб вона її ковтнула, то приступ був, але він тривав там 1-2 хвилинки. Вона стала краще їсти, краще спати, концентрувати увагу. Ми помітили такі ефекти, які в нас не було до того на різних препаратах і без олії канабісу. Ліки, які в Україні заборонені, бо заборонений канабіс. Коли моє оточення чує про те, що моя дитина приймає ліки на основі канабісу, дехто лякається, звісно. І це, в принципі, це нормальна реакція людей, які не в темі, які не знають детальну інформацію про це. Тому що слово наркотики, марихуана, але медична марихуана не переконує чомусь людей. Вони не сприймають цю рослину як ліки. Невже батьки добровільно підсаджують своїх дітей на небезпечні наркотичні препарати? Що такого у цій коноплі? Давайте розбиратися. Що таке конопля? Це рослина канабіс сатіва. Її розрізняють як за видами, так і за цільовим призначенням. Є конопля технічна. Її використовують для виготовлення одягу, олії, речей. Така конопля в Україні дозволена, і її поля у нас є. Далі йде канабіс рекреаційний. Якраз той, який використовують для отримання задоволення та ейфорії. І канабіс медичний для знеболення і полегшення стану у тяжкохворих. І мова тут зовсім не про те, щоб викурити косяк, адже медичний канабіс може бути у вигляді крапель, спрею, пігулок, олії. Те, для чого коноплю використовують, залежить від її сорту і вмісту в ній певних речовин. Психоактивних, тобто тих, які викликають відчуття ейфорії і впливають на нервову систему. Це ТГК, тетрагідроканабінол. І непсихоактивних, лікувальних, речовина CBD.
Деякі ліки, які приймають діти, виключно не психоактивні. А інші можуть містити в собі певну частину ТГК, але її вміст дуже чітко контролюється. Наш весь мозок, майже в кожній клітині є канабіноїдні рецептори, окрім дихального центру. І саме того, що там нема канабіноїдних рецепторів, робить, що ми не можемо вмерти від канабіноїдів. Експерт з нейрофізіології, епілептолог Дмитро Ісаєв вже давно вивчає канабіноїди і їх вплив на організм людини. Це кристали. Він потім розчиняється і виводиться в організм. І з нього якраз от можна робити... Так. Він розчиняється, можна... Його можна і так їсти, ну... Прям таку речовину їсти? Так, прям... так. А яка вона на смак? Масло. Проводить дослідження за кордоном, у Арабських Еміратах, Сполучених Штатах Америки, бо там ці дослідження легальні і потрібні. А от в Україні – ні. Зараз планують вивчати вплив канабісу на, увага, лікування коронавірусу. Хочемо зараз використати як агент проти коронавірусу. Не проти коронавірусу, а проти імунної реакції на коронавірус. І можливо, що нам вдасться, що CBD може врятувати кількість людей, які потрапляють в лікарню з ковідом. Медичний канабіс, а ми з вами говоримо виключно про нього, бо саме медичний планують легалізувати в Україні, він лікує не тільки від епілепсії. Воно має терапевтичний потенціал для всіх людей з нервовими розладами. Тобто це депресія, тривожність, шизофренія, Всесвітня організація здоров'я закликала уряди всіх країн світу дати доступ до канабіноїдів усім хворим на неврологічні захворювання. Допомагає і при онкології зняти білі, в цілому покращити стан. Про це офіційно заявляють лікарі. Медичний канабіс, він досить безпечний. Він дає гарний ефект знеболюючий, він дає гарний ефект посилення інших знеболюючих, він регулює нормальний сон у пацієнтів, і це дійсно досить гарна речовина. Юрій Кондрацький – практикуючий хірург-онколог. Більше 20 років допомагає тяжким хворим з раком шлунку, легенів. Його пацієнти проходять дуже складне і агресивне лікування. Лікування фактично небезпечними для життя препаратами. Чомусь ні в кого не виникає питання, чому пацієнти отримують морфій. І чомусь є дуже великий суспільний резонанс з приводу канабісу. Це дивно, тому що якщо лікарі кажуть, що так, це треба, то зазвичай це використовується. Пацієнти отримують інші наркотичні речовини, немає ніяких проблем з цим, і держава це контролює. Чому це не можна зробити з канабісом? А канабіс у нас і так контролюють. Тільки не держава, а бандити, що вирощують і продають його підпільно. Тут ми вже говоримо не тільки про медичний, а й про канабіс рекреаційний, тобто той, що для ейфорії. Незаконно – не значить неможливо. Це значить підпільно. Купити канабіс насправді не проблема. Думаю, всі це і так розуміють. Пропозицій дуже багато. На вулицях, на парканах, у мережі інтернет, безліч телеграм-каналів. 150-200 гривень за грам канабісу. І так звану закладку вам ховають у якомусь місці. Ось, наприклад, думаєте, це сміття? А ось і ні. Це контейнер для вашого замовлення. Ховають зазвичай у якихось непримітних місцях – згортках паперу, бляшанках. Тепер навіть навчилися маскувати закладку під нібито реальні камінці. Проблема в тому, що купуючи на чорному ринку, ви ніколи, напевно, не знаєте, що саме вам продають. Яку хімію туди могли додати, окрім канабісу? Як це на вас вплине? І у разі, якщо щось піде не так, то і поскаржитись вам не буде кому і куди. Ви ж порушуєте закон. Об'єми цього нелегального наркотичного ринку вражають. Це великий бізнес. Насіння нічого не вартує. А якщо воно виросте, воно там, вам дасть 1000% прибутку, а як і тисяч, може і більше. Це дуже прибутковий бізнес. Тому і це наркомафія, і всі, хто прикриває, дуже не хочуть легалізації.
А навіщо їм легалізація, якщо вони і так працюють чудово і спокійно? Практично вся наркоторгівля сьогодні йде через інтернет. Найчастіше ми бачимо, що ті злочинні групи, які були виявлені і розкриті, їх робота будувалася так, що учасники групи між собою ніколи не перетиналися і один одного не бачили. Наприклад, ми визначили IP-адресу, за якою людина знаходилася на території іншої держави. А насправді людина може знаходитись за стінкою. Такі наркоканали можна блокувати. Чим і займається В'ячеслав Марков у своєму чат-боті «Стоп наркотик», бо розповсюджуються вони надто швидко. І багато у вас підписників. За рік у нас більше 30 тисяч підписників. Це ті люди, які беруть участь у блокуванні наркоадрес. І на сьогодні у нас заблоковано завдяки чат-боту 1706 наркоадрес. Серед них ті, які працювали на окупованій території Донецька, Луганська, Криму. І поки деякі правоохоронці борються, інші кришують. Співробітник поліції був викритий на розповсюдженні наркотиків на території столиці. Бо бізнес налагоджений. В кожного своя функція і своя зарплатня. Приміром, ті, хто робить закладки, отримують за кожну від 150 гривень. Ті, хто ночами малює графіті на парканах, від 30 гривень за кожне. А найжахливіше, як розповідають експерти, всім цим часто займаються діти, школярі. А який ви клас? 11-й. Йдемо на експеримент. Чи можна придбати канабіс у школі? А можна купити десь тут, десь покурити? Шишку? Так, ну от він майстер. Серйозно? Виявляється, так і дуже легко. Тяжко дістати? Ні. Взагалі ні? Ні. З першої спроби. Знайомимося з 11-класником Дмитром. Робимо замовлення і на наступний день отримуємо товар. І як вона, трава? Не знаю, минула була непогана. Він тільки що з'їздив за новою, тому так довго. Прямо неподалік тієї самої школи, де хлопець вчиться і де торгує забороненими наркотичними речовинами. А ти один цим займаєшся у школі? Ну, так, я інших не знаю. Тобто ринок канабісу у нас є, ігнорувати це вже неможливо. В Україні канабісу дуже багато, його возять КАМАЗами, його вирощують гектарами. І, очевидно, спрямовують в тому числі на експорт. Нелегально, заробляючи на цьому мільйони доларів. Але у пацієнтів в Україні немає доступу до ліків на основі того самого канабісу. Окремий чорний ринок є і у ліків з канабіноїдами. Але тут так само. Не можна бути впевненим у тому, що купуєш. Чи не прострочені вони або взагалі підробні, бо коштують недешево. Це ліки, які використовуються при епілепсії, зокрема, використовуються дітьми. Вони в Україні заборонені і незаконні. І це незважаючи на те, що тут немає жодних психоактивних речовин. Тобто отримати кайф чи ейфорію від цього не можна. Це просто ліки. Такі флакони коштують приблизно 1000-1500 доларів. Ось така упаковка. А на рік потрібно витратити близько 40 тисяч доларів на повноцінне лікування. От і рахуйте. А на додачу можна ще й термін отримати за те, що порушуєш закон. І пацієнти ризикують, порушують. Купують нелегально або привозять за кордону. Телеведучий Яніні Соколовій електронну сигарету з олією канабісу привіз із Сполучених Штатів друг. Я коли дізналася про існування такої електронної сигарети, я почала її використовувати тут в Києві. Я їздила за кордон у відрядження, коли хворіла на рак. І ніхто жодного разу мені ні в аеропорту, ні в іншій країні світу не вказав на поліцейський відділок, не арештував мене або навіть не зробив зауваження. Це дуже розповсюджена і відкрита історія багатьох країн світу, які називають себе цивілізацією. Боротьба з онкологією в житті Яніни співпала з активною роботою і новими проектами. Ліки, які тоді використовувала телеведуча, завдавали їй нелюдського болю. Пекельні білі. А я зазначу, що от якщо хіміотерапія, то це, ну, так як зі мною було, це біль, який можна витерпіти, але, ну, так десь півдня. Потім на вечір ти просто вже не можеш, бо ти не знаєш, де собі знайти місце, не могла б там туалету дійти, такий був сильний біль. А морфінові пластирі хоч і допомагали зменшити біль, дуже отруювали організм. Після пластирів, коли ти себе відчуваєш просто овочем,
Це дуже важко потім пережити, ніби стає краще, бо болю немає. Але весь організм дуже довго оговтується, і ти не можеш працювати, а працювати треба було дуже багато, тому слава Богу, що була ця сигарета. Тепер Яніна активно бореться за права онкопацієнтів і доступ для них до ліків з канабісу. Не може людина, яка ніколи не мала раку або інших тяжких захворювань, вирішувати долю щодо великої кількості пацієнтів. Вони просто не розуміють, про що йде мова. Потрібно, не потрібно. Коли цим людям, які проти, стане погано, і вони будуть лежати і думати, «Господи, полегши мої страждання», тоді у них не буде питань, потрібен канабіс або не потрібен. Маршами, флешмобами, публічними виступами заявляють про свої права на медичний канабіс і жінки з організації «Афіна. Жінки проти раку». Коноплі лікують! Коноплі лікують! 6 років тому Ніна Резніченко пережила рак молочної залози. Під час хіміотерапії також використовувала заборонені канабіноїди. Сьогодні у неї ремісія. І багато однодумців, разом з якими вона бореться за легалізацію. Та навіть серед онкопацієнток у її організації не всі на початку нормально сприймали медичний канабіс. Згодом з'явилась в нашій організації жінка, який призначили в Бостоні лікування канабісом. На початку вона побоювалася, що стане наркоманкою. Як громадянин колишнього Радянського Союзу, вона дуже хвилювалась, як це відобразиться на ній. Її перші слова були «Ось я і стала наркоманкою». І в процесі лікування жінка змінила свою думку. Почала описувати свій досвід, і вже через кілька місяців вона стала затятою прихильницею легалізації медичного канабісу. Тому що вона зрозуміла, що він їй дуже помітно допомагає. Багатьох, з ким Ніна починала флешмоб за легалізацію, вже немає в живих. Бо хворобі байдуже, вона прийняття закону чекати не буде. І невідомо, скільки ж чекати, коли закон таки приймуть. У Верховній Раді вже створили робочу групу, яка напрацьовує законопроект. Думки є різні. З одного боку, легалізація цього бізнесу невигідна тим, хто його кришує, і тим, хто продає альтернативні ліки, тобто українським фармкомпаніям. Адже тоді на наш ринок можуть зайти компанії міжнародні і заробляти тут. Якщо брати найбільшу фірму Канади, вона виробляє продукції менше, ніж на 200 мільйонів. Якщо брати тотально, ринок Канади, а він найбільший зараз, то я його оцінюю десь півмільярда доларів всього. В Канаді канабіс дозволили як медичний, так і рекреаційний. Тому зараз це ринок номер один. Другий за розміром ринок – це Німеччина. Там теж легалізований канабіс. І думаю, що через 3-4 роки оці дві країни будуть формувати реальний ринок. Тепер питання в тому, чи будемо ми лише купувати ліки в інших країн, чи виготовлятимемо самі? Наш ринок поки що, звичайно, поступається європейським ринкам, але в перспективі ми дуже хороший ринок, і тому краще стати виробником, ніж споживачем. І тому треба думати про розвиток медичного, саме повторюю, медичного. І тут тема для дискусії. Є серед політиків та активістів ті, хто закон про легалізацію і виробництво не підтримує. Питання зовсім в іншу площину переноситься. Мова йде про дещо ширший аспект цієї проблеми. Не тільки про медичні препарати на основі канабісу. Мова йде про вирощування сировини в Україні. Мова йде про те, що ви вирощуєте поля. Засіваєте коноплею, і у вас немає системи контролю за тим, чи буде використовуватися ця сировина повністю для виробництва медичних препаратів, чи вона буде використовуватися для інших цілей. Чи здатна наша правоохоронна система контролювати ринок виробництва? Чи буде це для лікування пацієнтів, чи збагачення наркоділків? Ну, а що ми боїмося? Що ми боїмося, що там, де буде медична конопля, то конопля для дурів вирощуватися буде? Ну, так ти ж принаймні знаєш, де воно вирощується. Ти ж можеш прийти, зробити замір. А зараз вона вирощується якби всюди. І ми не приходимо, не віримося. Що саме буде у законі, поки невідомо. Точно відомо лише одне – чорний ринок канабісу є і працює. Ним переповнені вулиці.
І ті, хто хоче придбати собі косяк, його обов'язково куплять. А от де візьмуть канабіноїди онкохворі? Військові з посттравматичним розладом після АТО, діти з епілепсією судомами. Адже зараз, рятуючи своє життя, всі вони офіційно злочинці. Дуже багато дітей, вони не доживають до 10 років. В цьому році це взагалі, ну, за останні 3 роки я знаю 3 мам особисто, у яких померли діти, їм по 4-4,5-5 років. І це страшно, тому що неконтрольована епілепсія, вона летальна. Вона от, майже завжди вона летальна. І коли ти не маєш в Україні чим лікувати свою дитину, ти підеш на все. І я не знаю, ну, яким чином можна притягнути мене до відповідальності за те, що я рятую життя своїй дитині.